Так, ведучий провідник, ви на нього дивитесь, замикаючий Олег. Значить, перше правило на маршруті. Всі слухаються провідників і виконують те, що провідники просять. Тому що бувають різні ситуації, бажано прислухатися. Ось друге правило. Значить, темп задає той, хто йде саме повільно. Тобто той, хто кому важче, от по такому темпу ми йдемо. Самі сильні йдуть в кінці, самі ті, хто йде саме повільно, йдуть спереді. Це нормально, це якби по принципу енергії, якби ті, хто сильні, вони якби підштовхують тих, хто... Ну, нас не багато, але тим не менш, коли велика група, то це дуже сильно працює, цей принцип. Це друге правило. Третє правило. Якщо якісь травми, щось болить, якийсь дискомфорт, то, будь ласка, кажіть про це, не мовчіть. Бо я знаю, що інколи люди можуть довго-довго терпіти, а потім взрив. Тому бажано відразу про це казати, і провідники вже приймемо рішення і міри, щоб загладити ті чи інші задачі. Це було третє правило. Четверте правило. Якщо на маршруті зустрічаєте диких звірів, то, будь ласка, не треба на них полювати, їсти їх не бажано, тому що вони занесені в Червону книгу, майже всі. Ну, окрім кабанів, їх багато зараз. Так що... А не дай Бог кабанів, Юра, як тебе вести? П'яте правило. Вести, якщо побачили диких звірів і ви все-таки не голодні, не хочете їх їсти, то бажано тихенько не трогати їх, сильно не пугати. Вони, як правило, бояться дуже людей, дикі звірі. Тому бажано їх обійти. Кабани теж бояться, вони тікають. Якщо кабан чогось напугався, інколи він може біжати на людей, але це буває дуже рідко. Якщо він біжить на людей, просто треба сховатись за дерево і все, він просто мимо пробігає. Тобто, якщо він біжить звідти, де стоїть Олег, просто треба так стати. На дерево лізти не треба. Ні. Він просто, він ніколи не нападає на людей, хіба що ви там дуже його будете дразнити. Він просто мимо пробіжить і все. Це що стосується вовків, медведів, тут вони не зустрічаються, тому що тут багато досить і конів, і людей ходить, можна не переживати. Але якщо зустрінемо якихось таких хижих звірів, то вони, в принципі, теж на людей не нападають, головне в їхнє логово не заходити і не дразнити їх. Це таке. Далі, шосте правило. Якщо десь відстаєте, якщо вам тяжко, теж про це скажіть, будь ласка. І потрібно триматися на відстані поля зору від провідників, щоб провідники бачили, де ви, що з вами все добре. Ось сьоме правило. Яке сьоме правило? Якщо важкий рюкзак, то можна частину речей перекинути тому, хто легко йде, кому легко йти. Це правило можна віднести до четвертого, ладно. Так, восьме правило, всього 9 правил, зараз я ще 2 згадаю. Телефон має бути обов'язково включений, щоб був зв'язок хороший, це важливо. І 9 правило, яке 9 правило? 9 правило в кожного своє, це ваш якийсь основний принцип, який ви, несете з собою. Я би ще одне правило додав, це бажано мати з собою довіру Всевишньому, так набагато легше. Тобто виходить майже 10 Божих заповідей. Ось так. Це в нас була Нагорна проповідь. Амінь. Куда мы идем, как называется водопад? Так, куди ми йдемо? Ми зараз знаходимося біля верхнього водозабору другої гідроелектростанції селища Тур'я-Поляна і рухаємося ми по ущелині річки Воєводино до одного з найбільших водоспадів в Україні – Воєводинський водоспад. Ось, він десь більше 10 метрів довжину. Також за цим водоспадом ми зможемо побачити
з десяток інших менших водоспадів, які беруть які знаходяться на річці Воєводин, яка бере свій початок з значить, вершини гори Полонина Ринок. Чуть не забув, друзі, забув одну важливу річ. Не трогайте саламандри. Вітаю вас на прапор Срібної землі. Джай. Отруйні. Да, куда побежала? Уже слишком много внимания. Она меня заметила краем. Лучше прячься в пещеру. Золота така, красиво. Головне, знаєте, щоб людина побачила, що це туризм якби екологічний, да? Підкреслити. Що ми стараємося все-таки зрощувати екологічний туризм, а не просто там бродити по лісам. Да? Ну, це здорово. брождение тоже как бы оздоровлення для людини. Да, Дуже полезно. само собою. Але коли ми робимо на цьому акцент, на здоров'ї, на екології, то тоді люди якби розуміють, що навіщо це все потрібно. Особенно силе слово здоровья, бо сейчас це как бы Ну так. Да. очень актуально. Да. Касається кожного. А здоров'я завжди буде актуально, поки ми живемо на землі. Раньше все время тренировать пахал, да? Пахал. Вот, ну, везде там отдыхал. Вот, но все равно. Вот, если здоровье, вот надо было сильно, крепко. На последний лет. Да, куди вона веде? Ну туди, на ферму. На Виключний ферму яку? Ну оцю екоферму, що Це вона я так високо розповідав. в горах? Кінну цю ферму. А, вони просто на лошадях туди піднімаються, да? Конная экоферма, расположенная прямо в лесу. Сюда люди приезжают, живут в домиках, катаются на конях, просто гуляют по лесу, собирают грибы, ягоды. Здесь же рядом речка находится. Есть какие-то игровые площадки для детей деревянные. Классное место. Тут несколько лошадей у них в хозяйстве, то ли 4, то ли 6. Уже я точно и не помню. Зайдем в это хозяйство, посмотрим, как они тут живут. Ёлка яка, ого, Ніна. Ну да, Ні, огроменная ель или сосна. яка ёлка. Добрий день, Роман. Добрий день. Я друг Дениса Деменко, знаєте такого? Так, Ми вже до вас приходили. Добрий день. Як ви ся маєте? маємося туди-сюди. Да, конів я чув, що відвезли. Да, там у нас же ж гора сунула, що була тут. Ага. Внизу так форма не можна було довозити, там не це. Там ми Там на Юрій звати. дуже приємно бачити. Це мій друг. Ось. Значить, хотів запитати, коли десь конів привезуть, ви знаєте? Це, я думаю, десь через 2 неділі, то вже, в принципі, тут нормально порядок завезе. Угу. Ну, ясно. А які зараз ціни, можете сказати, будь ласка? Оксанка тим займається. Оксані позвонити, так. В неї контакти не змінились, бо я Все вже те ж давно не саме. дзвонив. Єдине, що стабільно, то контакт. А куда вы возите на конях? Куди хочете, куди можете. Ну, на гостру. Ну, якщо На ви полонину. видержите питання, а якщо є досвід, то можемо. Якщо досвіду нема, то так. То є що їхати. А цікаво, кудою? По цій дорозі, типу, так? Чи- По-різному. Є так, що на вітру, вон тим хребтом, туди на білі камені, на остров. І Є на прямо на остров. Є сюди через цей, на полонину рівну. Ну, І це на все- руну теж. Да, да. Ага. Ну, все залежить, як людина підготовлена. Мгм, мгм. А ціни коні То теж що, то теж саме. так. Да, да. Я зрозумів. Я гроші не люблю. Вона На бухгалтерії. щастя, мені грошей не треба, то я собі живу. Ага, ну слава Богу. Да. Ну, да. Ясно. Редкий А человек. що як з проживанням? У вас тут можна і проживання заказати, да? Да, але до вересня в нас вже все зайнято, наскільки я знаю. Бо навіть я не маю де пристроїтися. Йой-йой. Ого, А вон це качелька. Вже серйозно. Вже палатку будете скоро А кидати. взагалі скільки в середньому там ну, на двох, допустимо, кімната? То Ну, з це до Оксаною. Оксани. Оксаною. Да, я її знаю, можна буде подзвонити, дізнатись. Да.
Зрозуміло. І баня, чан у вас зараз працюють, да, робочі? Ну, як, Ага. Зрозуміло. Добре. Я більше лісом займаюся. Охота, ліс, це моє. А то все. Що там зараз, як звірина? Кабани є? Я дав, вони якраз понесли хлопці корма, підкормку. Бо знаю, що досить много вже кабанів. У нас, так. У нас олені. ми круглий рік кормимо. Косулі, олені теж дає. Олені, медведі. Ну, ой, медведі є, супер. Да. Є медведі? Да. Та ви що? Да, так що Три будемо. штуки, Та ж три підкормлюєте? Ну, медведів ні. Ні, А медведів що, ні. бачили медведів? Великі чи малі? Ну, є один такий хороший, чорний, такий, я думаю, кілограм за 300 має. Ого. Не бажано нам зустрічатися з А та медведем. ви йому зараз такі взагалі Не цікаві, так? Людина не інтересна. То якщо б, не Їсти, дай Бог, зимою так. сліди знайшли, тоді вже треба. І в А що логово він зараз- попали. А що він зараз їсть? Малини ще не є, що він їсть? Гриби є, Гриби? є, да, він копає папороти, всякі оці от речі. Ага. Копає, відкопує. Ясно. Так що він їсти має зараз. Тобто це маленький цей карпатський медвідь, так? Ну, я вам не сказав, що він маленький. Ну це ж не той, як грізлі. А такий. це ні, але карпатський теж, як на задні лапи Він стане, не то самий такий менший. Він не самий менший, то пані от. медведь. Є до півтони важить. Не Да. Той, треба. котрий Не надо. на люту, що застрелили, що вівці їв, там і свиней по селі ходив. Ну, то вже більше 15 років, А, то майже 600 кг. О, нормально так. А вовки бігають? Да. Маємо проблеми з волками. А що, їдять собак? Собак. Ну вони люблять. Зимою, да, так? собак. Да, пороздирали. Мгм. Ну, Оленів ясно. погризли. Прийшлося там одного навіть дострілювали, бо перегризли сухожилля йому задні. Він Ага. там скотився в яму і не міг навіть вийти. оттуда. Не знаю, скільки А він там. чого вони його тоді не їли? В ямі. Не Ми змогли. ми не могли Не спустити. повезло їм. Охотились і неудачно. Ну, але вони тоді ми знайшли сліди косулю загризли. Тобто Мгм. вони настільки голодні не були, наскільки просто побачили те. Ну так вони регулюють Ну, зараз- же цей весь процес, вони мають теж бути. Ну і слабий, мабуть, охотитись. був олень раз. Молодий просто був. А. А вони охотяться як люди. Загони роблять, номера стоять, Да, да. заганяють, то все. Та вони дуже такі, ну. Але вони справедливі вовки, вони так не нападуть просто. Наскільки я знаю, вони просто не Я би хотів, нападають. щоб ти з ним зустрівся, а потім Я сказав, вже. хто кому справедливий. Я вже Ви зустрічався. знаєте, мені Вже колись зустрічався. батько Ну, здалека. мій теж. А я зблизька, і повір мені, Що, не знайшли спільну мову? ну, як вам сказати, я ні до, ні після не міг вискочити, ну, от десь як той, от є такі перила перескочити з міста. Угу. А перескоч? Перескочив. Він був агресивний, типу, нападав на вас? Ну як, я вдоль стінки крок вліво, Ага. Може, десь біля логова були. ні, зимою. А, зимою, ну так, да, зимою вони зліші. Зараз не такі. Іди сюди, не бійся, ще молодий, ще ночок. Это что, лаечка? Іди сюди. Будеш кусати? Не гавкає. Привіт. Привіт. Хорошая собачка, хорошая. Що ти? Нема м'яса, ми вегетаріанці, нема. Перебач. Да, так що вибач, що не даємо тобі м'ясо, да? Який красавчик. Красавчик. Ну, на вовках. Пойдем с нами в поход. О, все, Юра. Він тебе полюбив. Це дівчинка. Да. Ну, тем более. Що, йдеш з нами? Дихати всі вміють. Правильно. Ні? Не вмієте? Тоді давайте зупинимося. Бажано дихати носом і якби якомога робити більш глибоке дихання. Ну, в ідеалі це повне дихання, наскільки це можливо повне, це діафрагмальне. Тобто ми робимо вдох спочатку животом, да? Потім груди і видох. Груди опускаються, живот наповнюється. Ну, якби діафрагма, да, спрацьовує. Тобто кажуть, що там жінки дихають животом, чоловіки грудьми, а насправді бажано дихати і животом, і грудьми. Тобто, ну, от дивіться, хвиля така виходить, да?
Ой, отак. Хвиля така виходить, типу живіт, груди. Груди опускаються, живіт наповнюється, живіт. От, на лиці така посмішка. Чим більше посмішка, тим більше розкриваються ноздрі, повітряні шляхи, і тим легше дихати. Так що це не просто так. Тепер вона вам підходить. Ладно. От, зрозуміли? Попробуйте. Я легко. І коли ми рухаємося, то треба, медведі. думаю, не поможе. Не хочу. Коли ми рухаємося, то бажано все-таки в одне дихати так. Ми часто поверхнево дихаємо, да? Особливо коли нам важко. Треба старатися все-таки більш глибоке, щоб було дихання. Тоді менше вдохів-видохів, менше сили ми тратимо на це. І повністю легені, і всі глибокі якби, слої нашого тіла наповнюються киснем. І Ну не поживними виходить, речовинами. дивись, Юра, ти кажеш носом. У мене нос туди і вдихає, і видихає. Ну так носом Треба вдихаємо і видихаємо. лежачи. Чого не Коли виходить? лягаєш, Ні, дивіться, спочатку То животом. живот Живот. туди. Поставте руку на живіт. Ну, Живіт надувається. надувається чи втягується? Надувається, ми робимо вдох, то ж надувається. туди так. Ну, О, а вдох я і через нос роблю. Менше Ну, да. теорії, пробуйте. Вдох. Бачите, ви одразу так робите, а треба так. Попробуйте животом. Отак подихайте. Ну, бачите, виходить. От, тобто животом вдох. Приблизно половина вдоха животом. І потім такий плавний перехід, як хвиля на морі. На груди. І так само видох. Спочатку груди опускаються, живіт надувається. Прес качається. Можна видихати, в принципі, і ротом, але вдихати обов'язково носом. Це важливо. Ось. І все. Ну, по ходу розберемось. Це треба пробувати, практикувати. Якщо будуть питання, то питання. От бачите, палець дуже допомагає. Спускаемся вниз к водопаду. Может быть, искупаемся, но, по крайней мере, посмотрим на водопад снизу. Спуск по камням. Такой средней сложности, я бы сказал. Потому что местами камни скользкие, влажные, надо быть осторожным. Особенно, когда в руках камни.